Криміногенну ситуацію в обласному центрі Закарпаття правоохоронці називають складною, але контрольованою. Про це заявив начальник Ужгородського відділу поліції Володимир Уланець. За його словами, кількість реєстрації кримінальних правопорушень зменшилася на 20% в порівнянні з минулим роком. Менше ніж торік поліція фіксує важких та особливо важких злочинів, таких як умисні вбивства, грабежі та угони автівок. Менше створено фізичних вбивств, 2 проти 5. Тяжких тілесних ушкоджень 3 проти 4, грабежів 71 проти 84, розбійних нападів 10 проти, то є 4 проти 10, крадіжок 709 проти 984, угонів транспортних засобів 11 проти 13, в тому числі автомобілями 8 проти 9. При цьому розкриття злочинів теж пожвавилося у порівнянні з минулим роком. За 11 місяців поточного року повідомлено про підозру скоєння злочинів 305 особ. У 2016 році ця цифра становила 271, якими скоєно 543 кримінальні правопорушення. За клопотаннями слідчих судом застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою відносно 38 осіб. Домашній арешт програно відносно 34 особам. За поточний рік роботи закінчити розслідування правоохоронці змогли за 562 кримінальними провадженнями, із яких понад 200 – це важкі та особливо важкі злочини.